Жителям Херсонщини відшкодують збитки від підтоплення. Розробити програму компенсації сьогодні доручив президент Володимир Зеленський під час наради в Херсоні. Саме про відшкодування, а також про програму «Є-відновлення» зараз поговоримо з Оленою Шуляк, головою парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пані Олено, вітаю вас. Вітаю вас, доброго вечора. Добрий вечір. І, власне, от компенсація для українців, які постраждали від підриву греблі. Це буде окрема програма, чи людям, у яких зруйноване або пошкоджене житло, треба буде подавати заявки у програмі «Є-відновлення»? Ми коли розробляли відповідний закон, який розпочав свою дію вже безпосередньо в травні місяці, ми передбачали, що житло буде руйнуватися не тільки в результаті обстрілів, а й в результаті інших дій, які може спричиняти агресія Російської Федерації. Тому в законі прописано, що компенсація буде надаватися за зруйноване або знищене житло і внаслідок бойових дій, і внаслідок терористичних акцій, диверсій, які спричинені збройною агресією Російської Федерації. Тому те, що відбулося внаслідок руйнування ГЕС в результаті того, що підтоплено, зруйновано і пошкоджено багато будинків, обов'язково підпаде під дію відповідного закону. Єдине, що можливо буде розробити уряду окрему постанову для того, щоб врахувати певні нюанси, які стосуються компенсаторних механізмів саме в результаті того, що пошкодження або руйнування відбувалося від того, що було відповідне підтоплення. Тиждень тому почався другий етап програми, тобто українці зможуть отримати компенсацію за зруйноване житло. А який алгоритм дій? Наскільки я знаю, можна подати заявку не лише через дію. Давайте по порядку. По-перше, з 10 травня працює перший етап, який стосується «Є-відновлення», і коли можна отримати таку швидку компенсацію для того, щоб зробити швидкий поточний ремонт. Це стосується пошкоджень незначних до 200 тисяч гривень. І, до речі, сьогодні була інформація від віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, що вже перші 8 людей таку компенсацію отримали. І одна з цих людей – це пенсіонерка, їй 78 років, вона скористалася дією, оформила всі документи і отримала на рахунок відповідні кошти, які вона буде використовувати для того, щоб відремонтувати своє житло. Якщо ми говоримо про другий етап компенсації, який зараз, до якого зараз активно розпочинають готуватись і органи місцевого самоврядування, створюючи відповідні комісії, і активно починає готуватись Міністерство цифрової трансформації, розробляючи цифрові механізми для того, щоб люди могли отримувати житловий сертифікат, то для того, щоб отримати компенсацію за знищене житло, можна буде користуватись не тільки дією, а й можна буде звернутись до ЦНАПу, можна буде звернутись за допомогою до нотаріуса і можна буде звернутись до Центру соціального захисту, де також, згідно прийнятого ухваленого закону, допоможуть оформити і занести відповідні документи. Якщо ми говоримо про території, які знаходяться близько до території, де ведуться активні бойові дії. Ми бачимо, що там є певні проблеми або з інтернетом, або з можливістю доїхати, добратися до ЦНАПу. Тому нами було і прийнято рішення, що максимально будуть допомагати нотаріуси, як приватні, так і державні нотаріуси, і центри соціального захисту. Я думаю, що в майбутньому центри соціального захисту, вони зроблять навіть такі виїзні, мобільні можливості для того, щоб максимально кількість людей подала заяви на компенсацію за зруйноване та пошкоджене житло. Станом на сьогодні більше ніж 427 тисяч таких заявок ми бачимо. Повторно нічого подавати не потрібно. Ми зараз очікуємо на активну роботу і допомогу саме зі сторони органів місцевого самоврядування, з боку органів, з боку місцевої влади. Станом на сьогодні вже створено 444 комісії, які активно починають працювати для того, щоб допомагати людям верифікувати ті інформаційні повідомлення, які вони подавали раніше. На комісіях величезна роль, вони повинні забезпечити і інформаційні
інформаційне повідомлення, допомагати людям знати, яку інформацію потрібно внести, як її потім верифікувати. На них також лежить і організаційна роль, тому що саме вони організовують роботу, яка стосується технічного обстеження і внесення даних до реєстру пошкодженого і зруйнованого майна. І потім саме представники місцевої влади за допомогою цифрових інструментів будуть оформлювати житлові сертифікати, якщо у людей знищена або квартира, або знищений приватний будинок. Я нагадаю, що коли знищене житло, знищена квартира або приватний будинок, можна буде скористатися житловим сертифікатом, який можна буде обміняти, використати для того, щоб отримати житло в будь-якому населеному пункті, який обере самостійно людина. А цей житловий сертифікат можна буде використати виключно на житло, не можна буде отримати гроші, які потім використати там будь-яким якимось там цільовим, нецільовим способом. Якщо ми говоримо також про приватні будинки, то можна буде отримати цільові гроші, які витратити можна буде на будівельні матеріали або будівельні роботи. А квартири, які будуть отримані в результаті оформлення житлового сертифікату, не можна буде потім продати протягом 5 років після того, як безпосередньо таке оформлення відбудеться. А трохи запитаю ще про ці спеціальні комісії. А як вони вирішуватимуть, до кого, наприклад, прийти першим, до кого другим і так далі? Взагалі, за такої схеми, наскільки високі корупційні ризики? Максимально зменшуємо корупційні ризики через цифрові інструменти, які впроваджує наше Міністерство цифрової трансформації разом з Міністерством відновлення. Вся інформація внесена з одного боку в реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. Цю інформацію заносять безпосередньо представники органів місцевого самоврядування, місцевої влади. А з іншої сторони, інформація до цього реєстру поступає через Дію, через СНАПи, коли безпосередньо самі громадяни, в яких є проблема зі зруйнованим та знищеним житлом, вони цю інформацію вносять також, використовуючи цифровий інструмент через Дію. Вся ця інформація потім автоматично сортується і в першу чергову категорію будуть підпадати люди. Це або багатодітні сім'ї, або сім'ї військовослужбовців, або особи з інвалідністю, або ці люди, які пройшли демобілізацію, а всі інші будуть отримувати компенсацію в порядку черги, і у чиновника, у представника комісії, в нього не буде жодної можливості зайти до системи, змінити черговість, поміняти якимись там місцями, когось перенести на перше місце, когось посунути. Це буде все вирішувати система автоматично, і більше того, алгоритми, які налагоджує Мінцифра, вони працюють таким чином, щоб була максимальна чесність, прозорість і зрозумілість всіх процесів при наданні компенсації за зруйноване та пошкоджене житло. Пані Олено, я вам дуже дякую за розмову і цінну інформацію. Це Олена Шуляк, голова Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Була у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.